На Полтавщині працівників заповідника впіймали на браконьєрстві. Вони саме знімали сітки, встановлені на території Ніжньосульського природнього парку. Переконували, що то знаряддя браконьєрів, а не їхні. На підтвердження показали правоохоронцям акти вилучень. Щоправда, внесені дані не відповідали знахідці. У човнах екологи виявили майже 1000 незаконно виловлених рибин. За попередніми підрахунками, сума збитків заподіяних державі – понад 100 000 гривень. І відповідно риба.